Жили в одному місті три приятелі Лев, який складав вірші і вважав себе найкращим поетом, а з цим, як ви розумієте, не можна було не рахуватися. Тигр, який усім привітно посміхався, вибачте, усміхався і тому вважався наймилішою істотою в світі. І ведмідь, який міг підкувати коня на скаку, птицю на люту і людину на ходу, дуже старанний був ведмідь. Кого треба, підкує і кого не треба, теж не відмовиться підкувати. Місто, де жив Лев, Тигр і ведмідь, було не зовсім звичайне, можна навіть сказати, що це було зовсім незвичайне місто, хоча там, як і скрізь по вулицях ходили люди, але й звірі траплялися теж. Їздили у трамваях і тролейбусах, ходили в кіно, і навіть один до одного в гості. Якщо до міста випадково потрапляв втомлений подорожній, його подиву не було меж, тому що зустрічали його всі мешканці, і люди, і звірі. Попереду йшов тигр і гостинно посміхався. Вибачте, усміхався. Лев, розмахуючи лапою, декламував вірші, а ведмідь, ви просто не повірите, підковував подорожнього тієї ж миті, як той піднімав ногу, щоб зробити перший крок. Вони дуже старалися, щоб гість почувався в їхньому місті, як удома. Хоча, правда кажучи, коли зовсім незнайомий тигр усміхався прямо в очі, а лев перед самісіньким носом махав лапою, а ведмідь підковує вас, наче коня, ви не будете стрибати від радощів. Деякі подорожні навіть трохи ображалися, і тоді голові міста доводилося втручатися і вибачатися. Але як пояснити сторонній людині? Що тигр наймиліша істота в світі, що Лев усього лише читає вірші, а ведмідь найвправніший і найпрацьовитіший коваль у місті й околицях. Але ж так будь-хто може вирішити, що він потрапив у найнегостинніше місто в світі. Спочатку пошепки про це говоритимуть, потім десь у газетах промайне і піде-піде скрізь погана слава. Ні, цього ніяк не можна було допустити. Думали, думали жителі міста і так і сяк міркували, і придумали треба зробити не так і не так, а навпаки. Запросили на чашку чаю трьох приятелів Лева, Тигра і Ведменя і сказали їм Тепер усе буде не так, не так, а навпаки. Лев повинен зустрічати гостей і всміхатись, Тигр нехай підковує коней. А ведмідь хай почне складати вірші. Спочатку звірі трохи здивувалися і розгубилися, хто захоче міняти звичний спосіб життя та ще й займатися не своєю справою. Але якщо треба не так, не так, а зовсім навпаки, нічого не поробиш, бо ще кажуть, що ти не слухняний. Тигр підняв капелюх, усміхнувся і нявкнув: Я згоден. Обіцяєш? запитав голова. Слово тигра. Ведмідь почухав за вухом і гримнув. Згоден? Обіцяєш? Слово ведмедя. Лев, якому дуже хотілося писати вірші, довго мовчав, але й він рикнув. Нічого не вдієш? Згоден. Обіцяєш? запитав про всяк випадок голова. Так, сказав Лев, слово Лева. І стали вони жити по новому. Лев цілими днями вчився усміхатися, стоячи перед величезним дзеркалом, махав хвостом і усміхався, ворушив вусами і усміхався, шкірив зуби і усміхався. Примружував одне око і усміхався, примружував друге око і усміхався. Усміхався по всякому, але справа не йшла. Увесь час у голову лізли вірші. Ведмідь між тим намагався віршувати, але вірші ніяк не йшли на думку. Ведмідь вже переламав і гриз стільки пер, що всі гуси, качки, півні, кури й павичі в місті ходили обскубані. Він навіть намагався висмоктати вірші з лапи, витанцьовував біля столу, але вірші так і не витанцьовувалися. А тигр мучився в кузні. Він старанно махав важким молотом, але замість підкови. Влучав чомусь по лапі. Одним словом, звірі міцно тримали своє слово, і люди потроху заспокоїлися. Вони безтурботно гуляли по прямих і широких вулицях свого міста, їли виноград і довго милувалися високими золотистими дахами будинків, і вірні своїй гостинності чекали на гостей. А тим часом тим часом до них збирався в гості володар усіх боліт, трясовин, драговин і багнюк. Болотин останній. Він збирав військо. Болотин останній був, безумовно, не той гість, якого можна побажати. Він славився своєю брутальністю і нетерпимістю. Якщо світило сонце, він гнівався, якщо займалася зоря, він хмурився. Влітку він лютував, восени дратувався, взимку був просто сам не свій, а навесні втрачав самовладання. І нічим не можна було йому догодити, бо у нього було все, що завгодно сила селенна всього, а до того ще й пташине молоко. Але все ж таки і у болотона останнього була одна маленька розвага він захоплювався містами, нападав на них і грабував, і це його хоч трохи відволікало від похмурих думок. І от настала ніч, у місті всі спали. Тигр зовсім заморився в кузні. І заснув між молотом і ковадлом. Лев спав, намагаючись усміхатись у вісні. Тільки відміть продовжував сидіти за столом. Він десь чув, що вночі дуже легко складати вірші. А військо болотина останнього вже входило в місто. Обережно на вшпиньках скрадалися воїни. Жодного кроку не було чутно ані стукоту, ані брязкоту. Спокійно спали жителі міста. А болотин останній і не збирався будити їх до певної пори. І тільки ведмідь де не де, а й погляне у вікно, чи не йде якийсь нічний мандрівник. Дуже хотілося йому хоч трошки розім'ятися і підкувати для розваги одного чи двох, як раптом він побачив, що по вулиці йде не один, не два, а ціле військо непідкованих. Ех, подумав ведмідь. Хай буде що буде, відірвуся від віршів хоч на хвилину. Він скинув обкусений, обсмоктане гусяче перо, схопив мішечок із цвяхами, ящик із підковами і вискочив з дому. Не минуло й хвилини, як уся військо болотина останнього було підковане на совість. Застукотіли, задзвеніли, забряжчали, загрюкали підкови по бруківці, від цього грізного гуркоту. Прокинулися мешканці міста. Прокинувся Лев і, забувши навіть усміхнутися, висунувся з вікна і став голосно читати свої вірші. І половина війська, болотина останнього з жахом кинулася бігти. Прокинувся тигр, схопив свій ковальський молот і вискочив на вулицю, привітно посміхаючись. Вибачте, усміхаючись. І друга половина війська болотина останнього. Мерщій втекла. А сам болотин останній ледве ноги уніс. Він був підкований найважчими підковами. Цієї ночі ніхто в місті більше не лягав спати. Усі співали і танцювали. Навіть сам голова міста щасливо й безтурботно усміхався, а ведмідь на радощах підковував кожного танцюючого. Варто було тільки тому підняти ногу. Але на цій дрібниці ніхто не ображався. Тим більше, що підкою ведмідь вибирав найлегші та найгарніші зі срібним дзвоном. Лев цілу ніч безперервно читав вірші, яких за день у нього накопичило ще мало. А тигр усім привітно усміхався, і виходило це в нього дуже добре, адже цим він і був відомий. І вранці вже нікого не турбувало, що лев складає вірші, тигр вміє усміхатися. А ведмідь в одну мить підковує кожного, хто трапиться під руку. Йому навіть видали диплом найкращого коваля в світі, Лев з цієї нагоди склав вірш, а тигр усміхнувся. З того часу кожен у місті займався тим, що у нього виходило найліпше, і кращого за це неможливо було придумати. Якщо вам сподобалось це відео, Підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.